Часів Яр, місто на Донеччині, за яке сьогодні точаться потужні бої. Російські війська прагнуть окупувати це місто і обстрілюють його з усіх видів озброєння. Для росіян стратегічне завдання – захопити Часів Яр. На цей напрямок загарбники стягнули до 80 тисяч своїх убивць. Українським захисникам, які тримають тут оборону, необхідна наша підтримка. Зокрема, 204-му окремому батальйону тероборони потрібен квадроцикл для евакуації поранених із позицій. Допомогти можна за реквізитами у нашому наступному матеріалі. У Часовому Яру працювала наша знімальна група і потрапила там під ворожий обстріл. Про становище у цьому фронтовому місті далі репортаж кореспондента Ігоря Левенка та оператора Вадима Ревуна. Вчора був випадок, що якраз прилетіло там, де ми зазвичай їздимо, тобто було раніше безпечно, а вже стало небезпечно. Дорога до Часового Яру. Чим ближче до міста, тим більше шлях перетворюється на умовну лотерею. Пощастить, не пощастить. В небі кружляють рої ворожих дронів. Ну, погода ж, я зрозуміла, що бачите, яка сонячна, ясна. І вони ж, це якраз сприяє тому, щоб ворожі дрони зараз в повітрі висіли. Вони штурмують кожен день, не покладають цих спроб, але сили оборони тримають кожен день і відбивають цю навалу ординську. От. І тому вони нічого не бачать іншого, що можна зробити, так це розвалювати прифронтові міста. О, це дрочки. Он він, дрон, я його бачу. Часів Яр – невеличке передмістя Бахмута і тепер вже стратегічний населений пункт. Розташований на висоті, тому, не шкодуючи ані снарядів, ані людей, ворог намагається його захопити. А по суті, перетворює це колись привабливе містечко на руїни. Часів Яр, якщо порівнювати навіть із передноворічним періодом, коли ми тут були, то можна певно сказати, що інтенсивність бойових дій на цьому напрямку збільшилася в рази. Ми чуємо постійно гуркіт важкої артилерії і зруйнованих будівель тут побільшало. Прилітає постійно, тому контрбатарейка працює як з нашої сторони, так і з їхньої. Тому по безпеці, як завжди, чуємо свист зразу вниз. Без мешкання. Краще впасти, трошки забитися, якщо що, але будеш плюс-мінус в безпеці. Стратегія окупантів проста – розбити кожну будівлю, за яку могли б зачепитися українські захисники, а це означає зруйнувати все. Тут немає жодного безпечного місця. Цивільної інфраструктури вже давно не існує. Цегла, багатоповерхівок, напівмертвого міста, не надто надійний захист від гаубичних снарядів, ракет та авіабомб. Але попри це в місті до тисячі мирних жителів, вони вперто відмовляються евакуюватися. А як тут люди живуть? Ну, ми питаємо, виживають, допомагаємо, чи можемо. От хтось, як от кілька днів назад, людина вже була готова евакуюватися, бо в неї вбили її подругу прямо перед Новим роком, точніше в Новий рік. Росія не шкодує своїх людей. Загарбники йдуть по трупах, застосовують тактику малих груп, на знищення яких витрачається значний боєкомплект, кажуть армійці. Ну, є голод боєприпасів, але в нас є ще додатково це FPV, у нас є додатково скиди, іноді наша аеророзвідка зупиняє штурм. Натомість для України кожен воїн має бути на вагу золота. Якщо солдат це відчуває, він перемагає. Це кажуть бойові медики Валентин та Наталія, військові фельдшери. Бригада бойових медиків підрозділу цілодобово чергує в місті. Дороги складні, тобто в машинах це дуже, як кажуть, тебе кидає, але, в принципі, вдається їм працювати, стабілізувати, довозити іменно в цілості, як кажуть, і сохранності тих бійців, яких вже було попередньо стабілізовано на самому стабілізаційному. Евакуювати бійця з поля бою – справа непроста, каже Валентин. Хлопці зазнають поранень на нулі. Від позицій ще 2-3 кілометра – це червона зона, по якій прилітає усе. Здебільшого складність іде не в самих пораненнях, а іменно в маршрутах евакуації. Дуже складно. Тож, нові можливості – менші втрати, каже бойовий медик. До машини евакуації поранених він доставляв на квадроциклі.
мобільний, легкий, їде там, де інші машини не проїдуть. Можу сказати, коли є от така ось все для цього, для цієї евакуації є у бійців, навіть більший стимул, вони дійсно знають, розуміють, що якщо навіть з ними щось трапиться на позиціях, вони знають, що 100% їх евакуюють, їм допоможуть, і вони зможуть після лікування надалі захищати свою країну. От тільки за таких умов техніка часто виходить з ладу. Медики просять волонтерів і небайдужих українців відгукнутися. Треба новий квадроцикл. Поки це ремонтується, потрібно це чимось замінити, поставити, як кажуть, місто того, що зламалося, поки воно ремонтується, те, що може їздити, і те, що може працювати. В небі знову задзищали ворожі безпілотники. По центру міста почала працювати російська арта. Держіться, держіться. Добре. Бо тут, звісно, чуєте, що відбувається. Це дякуємо вам. Вам дякуємо. Вже за кілька метрів ворожі снаряди починають нас наздоганяти. Давай, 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 швидко, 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 швидко. Ось так може весело закінчитися прогулянка по Часовому Яру. Орлани працювали півгодини тому, якраз коли ми під'їхали. Це був 120. Тому, так, да, зразу після цього починається прильот артилерії, а ось вона і відпрацювала. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.